Як відбувається саме от ваша ну, моніторинг, скажімо так, та настрої? От всі ми знаємо, що всі політики йдуть з чимось на вибори. Хтось там соціологію замовляє. Ви як це робите? Ну, по-перше, соціологія. Ви пам'ятаєте, на президентських виборах мені пророкували не більше там 1%, а офіційно більше 6%. Я обережно відношусь до соціології, тим більше, от, припустимо, рейтинг, мені здається, агенція, яка там 2000 бере виборку і дуже гарно весь час показує, що зростає тільки «Опоблок за життя». Я дуже скептично до цього ставлюся, тому що ми навіть замовили, ви знаєте, у деяких агентств, в тому числі і зверталися до цього агентства, вони нам відмовили навіть взяти заявку, сказали, що вони дуже перевантажені. Бекешкіна, яку я дуже поважаю, самий знаний наш фахівець, вона якось ще на президентських виборах говорила, будьте уважні, дивіться, хто замовляє, який контракт підписаний. Інколи беруть виборку серед тих людей, які є, припустимо, прихильники політичної сили. Як якось аграрна партія робила виборку, вони виключили з цієї виборки великі міста, обласні центри, а в селі зробили виборку, безумовно, аграрна партія, сама назва, а потім дали як національний екзит-пол. Тобто я спокійно до цього відношусь. У нас є відповідні заміри. Припустимо, Національний демократичний інститут у нас провів, сам прийшов в брифінг, там десь 20 тисяч у них було виборка. І він нам дав показники, які дуже нас втішили, тому що у нас досить... А ви засмучуєтесь, якщо ви бачите, наприклад, що соціологія там зменшилася за якийсь... Ні, абсолютно ні. Ви знаєте, що я біля 10 років керував розвідувальною спільнотою нашої країни. У вас повсюди свої агенти. Ну, я звик завжди з жодного джерела одного не приймати рішення. Інформація повинна бути багатоканальна, вона повинна верифікуватися, і кожний канал інформації повинен мати відповідний рівень довіри до нього. Тобто ми працюємо з...